суботу, 2 березня, з нагоди 8-ї річниці створення батальйону патрульної поліції у Кременчуці відбувся закритий благодійний забіг. Окрім правоохоронців, до заходу долучились і представники інших силових структур. Усі прагнули поєднати необхідний кожному поліцейському фізичний гард з підтримкою захисників України. Ми поєднали дві корисні речі. По-перше, фізичну форму свою підтримали. Ну і по-друге, яке день народження без користі? Для нас користь – це підтримка Збройних сил України. Тому саме от такий от формат заходу – це те, до чого ми прагнули і те, що ми провели. Благодійний забіг стартував біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Після розминки учасники долали дистанцію у 3 та 5 кілометрів. Організаторами даного марафону виступила бігова спільнота «Steel Runners». Майже всі силові структури в нашому місті – це люди спортивні. Вони завжди беруть участь в наших заходах, а ми, звичайно, підтримуємо їх, тому що місто наше, все суспільство – це єдиний організм, який має битись в унісон, особливо зараз. Під час благодійного забігу вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень. Ці кошти підуть на придбання тактичної медицини, а також закупівлю прилада нічного бачення військовим Збройних сил України. Усіх учасників нагородили пам'ятними медалями та подарунками. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.